Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. Знову палало. У селі Коблево вночі сталася пожежа площею 400 квадратних метрів. З інспекцією до навчального закладу Держаудитслужба Миколаївської області перевірить роботу загальноосвітньої школи номер 1 імені Олега Ольжича. У мене виникло питання основне, то що в такому стані знаходиться школа. Я знаю, що на цю школу гроші виділялись кожен рік. Там є депутати округів, які опікуються цією школою. І чому вона в такому занедбаному стані, то я, звісно, в мене до керівника багато питань є. Пік цвітіння амброзії. Що радять лікарі-алергікам? Дивіться у випуску. Останні кілька років, коли починається літо, у дитини з'являється нежить. Особливо це все погіршується наприкінці липня, на початку серпня. Воно стає настільки погано, що дитина майже не може дихати. Минулого року ми звернулися до лікаря, ми вважали, що це щось зв'язане саме з носиком, ми пішли до лікаря Лора. Але він, коли нас оглянув, то відразу сказав, що це алергічна реакція, дуже гостра алергічна реакція. Але відправив нас здати аналізи на підтвердження його діагнозу. Коли ми провели аналізи в лабораторії, то при нормі для віку моєї дитини 8 років, до 90 наш показник був понад 600. Інші події більш докладно. Правоохоронці затримали трьох осіб, які підозрюються у вбивстві 35-річної жінки на Аляутському узвозі. Поліція встановила троє молодих людей, мешканців Одеси, 19-річна дівчина та двоє хлопців 22 років з померлою. Познайомились на сайті знайомств, аби при зустрічі її пограбувати. Жінку побили та забрали цінні речі. Нанесені їй травми виявились несумісними з життям. Вона померла до приїзду медиків. Про те, що на Аляутському узвозі чутно крики, поліцію повістили 1 серпня городяни. Зараз за погодженням із прокуратурою 22-річному мешканцю Одеси інкримінують вбивство двом його спільникам розбійний напад. Найближчим часом затриманим обиратиметься міра запобіжного заходу. За вчинене їм загрожує покарання від позбавлення волі строком до 15 років до довічного ув'язнення із конфіскацією майна. Про це йдеться на офіційному сайті Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. І до інших подій у курортній зоні села Коблеве вдруге за тиждень сталася пожежа. Горіли торгівельні павільйони поряд із базою відпочинку «Дністер». На місце події прибули відділення місцевої пожежної охорони Коблеве, 8-ї державної пожежно-рятувальної частини та 39-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Южне. У 1:45 ночі пожежу локалізували, а у 2:30 ліквідували. Загальна площа, яку охопив вогонь – 400 квадратних метрів. Завдяки злагодженим діям було недопущене розповсюдження пожежі. Площа пожежі стала 400 метрів квадратних. Внаслідок даної пожежі постраждалих немає. Причини пожежі встановлюються. На пожежі було залучено 5 одиниць техніки пожежних автоцистерн. Також було залучено автомобіль МАЗ з підвозом води та 20 чоловік особового складу державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної охорони. На розі проспекту Центрального і вулиці Московської у 4-й ранку між двома компаніями відбулася словесна перепалка, яка переросла спочатку в бійку, а потім сталася стрілянина. Один з учасників бійки дістав пістолет і вистрілив у повітря. Другим пострілом він потрапив у спину одного з учасників конфлікту, який намагався втекти. Поліція поки що подію не коментує. У загальноосвітній школі номер 1 імені Олега Ольжича відбудеться перевірка. З інспекцією до навчального закладу завітає Держаудитслужба Миколаївської області, аби провести ревізію фінансово-господарської діяльності школи. Станеться це за ініціативи заступника Миколаївського міського голови Володимира Криленка. У мене виникло питання основне, то що в такому стані знаходиться школа. Я знаю, що на цю школу гроші виділялись кожен рік. Там є депутати округів, які опікуються цією школою. І чому вона в такому занедбаному стані, то я, звісно, в мене до керівника багато питань є.
На стан навчального закладу звернула увагу представників ЗМІ та депутатів міської ради, колишня працівниця школи та мама одного з учнів Жанна Курченко. Жінка впевнена, її звільнили саме через те, що вона вказувала на недоліки роботи директора школи. Там була комісія, яка підтвердила, що в школі пожежної безпеки взагалі нет. Труби, які в підвалі, вони просто гнилые и ржавые, и вода просто не подается в школу. То есть пожарный гидрант, который находится на втором этаже, если дети зайдут, то бишь дети все учат, а не дай бог что-то случится, никто не сможет потушить, потому что вода в пожарный гидрант не подается, потому что трубы давно ржавые, много лет, и не год, и не два, и не три. Директор навчального закладу Микола Матіюк зараз перебуває у відпустці, тож до 20 серпня відмовляється надати будь-які коментарі. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розроблять карту миколаївця. Планують, що восени сплачувати за проїзд у міському електротранспорті можна буде з її допомогою. Картка миколаївця – це уніфікований інструмент оплати проїзду у громадському транспорті. Передбачається, що на першому етапі саме вона буде видаватися пільговикам для можливості безготівкової оплати, ну, оплати саме для безкоштовного проїзду. Тому що з 1 серпня законодавством введена саме монетизація пільг, і це один з інструментів такої монетизації. Крім того, це можливість підрахунку пільговиків в електротранспорті, тому що ці дані, які в нас є, вони, як правило, ну, з потолка взяті, і ми точно не знаємо, скільки в нас, ну, користується, і відповідно менше буде компенсуватися перевізником відповідно до реальних поїздок, які ці люди використали. Розробники спираються на досвід інших міст України. Ми, коли оголошували про початок конкурсу про дизайн і взагалі концепцію, брали, наприклад, Житомира, вивчали досвід Львова, Києва, і зараз в процесі впровадження, але вони вже далеко попереду, ніж Миколаїв, це Вінниця і Дніпро. Вони займаються також цим питанням, і окрім транспортної функції, передбачається, що карта буде ще мати додаткові соціальні сервіси. Таким чином планують, згодом можна буде з карткою миколаївця записатися до лікаря, сплатити за комунальні послуги або потрапити до навчального закладу. Вознесенську вони додають додаткову опцію також через карту Вознесенця, що школяр може як пропуск використовувати цю карту для потрапляння в навчальний заклад. У Миколаєві вже є обладнання для зчитування карток, 100 валідаторів. Зараз комунальна установа Агенції розвитку Миколаєва оголосила конкурс на кращий дизайн для картки миколаївця. Валентина Гурова, Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Мала Корониха відбувся конкурс на назву одного із скверів. Хто переміг та яку назву носитиме сквер – далі у сюжеті. Конкурс тривав протягом липня. Місцеві жителі надали понад сотню варіантів. У півфінал обрали 25. У фінал вийшли дві назви, набравши однакову суму балів. Голосували у соцмережі. Одна з фіналісток – Інна Кіка. Був конкурс. В магазині було об'явлення, написано, хто хоче взяти участь в конкурсі, назвати сквер. Моя назва – «Вічної пам'яті», тому що тут лежать визволителі, треба, щоб якось дати їм символічно таку назву. Хотілося б, щоб сквер мав якусь назву, щоб діти в майбутньому приходили сюди, лежали квіти, не забували наших героїв. Розповідає, як, на її думку, має виглядати новий сквер. Щоб були нові лавочки, дерева, саджанці, обладнання. Можна в майбутньому поставити качелі, гойдалки, горки.
Перемогла у конкурсі інша фіналістка – Наталя Сушко, котра назвала сквер пам'яті і надії. Жінка зараз в Одесі. Про перемогу їй повідомлять згодом. Сквер не ремонтувався понад 50 років. Він не освітлюється, пішохідні доріжки розбиті, а лавочки – старі. Косметичний ремонт ми робимо щороку, як правило, навесні перед 9 травня. От, школа опікується, бере шефство над пам'ятником, працівники будинку культури і жителі, небайдужі жителі допомагають. Але капітального ремонту не було пам'ятника, хоча йому вже більше півстоліття. Це місце має дуже велике патріотичне значення для всього мікрорайону. Тут проводяться усі мітинги, проводяться усі свята. От, воно знаходиться і біля будинку культури, тому тут це осередок, культурний осередок мікрорайону. І, звичайно, що пам'ятник загиблим воїнам Малої Коренихи – це має велике дуже значення. Сквер офіційно не зареєстрований. Реально кажучи, десь нам треба майже рік, щоб ми цей сквер поставили на баланс комунального підприємства нашого парку, виділили на його гроші на облаштування. І тут буде якби дві ідеї в цьому парку. Перша ідея – це ми хочемо віддати шану, віддати пам'ять тим людям, які боронили наше місто, боронили нашу державу. І рядом з цим буде такий куточок дитячий, де буде якась така ігрова зона, де могли б діти погуляти і відпочити. Тут же рядом клуб, який це теж дозволяє. Фінансуватимуть ремонт із міського бюджету. Суму, яку мають виділити, поки не говорять. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Кінець липня, початок серпня – період цвітіння амброзії. Полок цієї рослини – алерген. Що радять лікарі, як борються з цією рослиною в Миколаєві, дивіться у наступному сюжеті. Алергічні захворювання при сенсибілізації до амброзії або рослин називаються полінозами. І вони можуть бути самими різними і за симптоматикою, і за діагностикою, тому що це можуть бути і шкірні прояви, і респіраторні прояви. І дуже часто вони... Більшість пацієнтів не здогадуються, що вони мають алергічні прояви, тому кілька років можуть спокійно ходити і думати, що це пов'язане з якимось ГРВІ, або щось не то з'їли, або ще що-небудь. Так думала і мама Вероніки. Еліна Луцкевич розповідає, 3 роки вважала, що у доньки нежить. Останні кілька років, коли починається літо, у дитини з'являється нежить. Особливо це все погіршується наприкінці липня, на початку серпня. Воно стає настільки погано, що дитина майже не може дихати. Минулого року ми звернулися до лікаря, ми вважали, що це щось зв'язане саме з носиком, ми пішли до лікаря Лора. Але він, коли нас оглянув, то відразу сказав, що це алергічна реакція, дуже гостра алергічна реакція. Але відправив нас здати аналізи на підтвердження його діагнозу. Коли ми провели аналізи в лабораторії, то при нормі для віку моєї дитини 8 років до 90, наш показник був понад 600. Зараз Вероніці 9 років. Поява в неї симптомів алергії в 5-річному віці лікарів вже не дивує. Раніше, коли мене навчали 16 років назад алергології, то полінози відносилися до підліткового віку і край рідко зустрічалися у дітей молодшого віку. Зараз я ж кажу, що в мене була дитина, яка 3,5-3 роки, в мене вже дуже багато дітей, які мають алергію до цієї рослини. Яскраво виражена реакція була, коли ми відпочивали, сиділи у дворі, а дитинка просто десь залізла в чагарники, якісь кущики, і коли вона звідти вийшла через 5-10 хвилин, то вона настільки припухла, що в неї щілинки замість очей були, вона без кінця чхала, ось просто не могла навіть дихати, чхала. Як розповіла Еліна, врятувала аптека поруч, але тепер дитина щоліта на пігулках та здебільшого перебуває вдома. Перше, що сказав лікар, звичайно, для алергіків – це позбавитися збудника цього, що спричиняє цю алергічну реакцію. Але як я можу дитину тримати вдома влітку при зачинених вікнах, дверях? І інший варіант – це ліки. Ліки дуже дороговартісні, тому що дитина маленька і це якісь там
з гормонами щось пов'язане, ну він якось пояснив, але в будь-якому разі це хімія. Дороговартісна хімія, яку я зараз даю своїй дитині, і я маю це робити кожного року. Але більшість пацієнтів забуває, що амброзія буде цвісти кожного року. І кожного року треба прийти до початку цвітіння, щоб лікар призначив лікування і, відповідно, його приймати весь сезон цвітіння. У нас за це забувають, іноді мені трошки стало легше, я забув, а потім приходять уже з погіршенням самого стану. На жаль, серпень місяць для мене як алерголога дуже важливий, тому що великі прийоми, багато і важких станів і тому подібне. Ті люди, які турбуються про своє здоров'я, вони приходять завчасно. Амброзію можна побачити у парках, на пустирях і навіть на присадибних ділянках. Людина, яка не хвора на алергію, навіть не здогадуватиметься, що ця рослина поруч. А от якщо у вас алергія, то відчуєте і запах, у вас з'явиться нежить і кашель. То є території приватного сектору, є території будинків, які прибудинкових територій, і також є території, які заброшені чи має власника, але власник цю територію не обслуговує, тому проходить ситуація, порослі амброзії досягає дуже-дуже багато, скажімо так, метрової величини. Знищувати амброзію намагаються різними способами. Працюють бригади, які викошують відповідні об'єкти в місті Миколаєві та викошують амброзію, якщо вона є. Відповідно до планів районних адміністрацій є сучасні місця скопичення амброзії та виконуються роботи підрядними організаціями районних адміністрацій також по викошуванню амброзії. Єдине на теперішній час робота з амброзією – це виривання її з корнем, якщо вона не дала цвітіння, і якщо вона не дала цвітіння, то це тільки викошування. Викошувати амброзію – це також не ефективний спосіб, але других яких препаратів немає в Україні, які мають сертифікати та мають відповідні дозволи на виконання робіт щодо знищення амброзії. Ми проводили роботу, закупав особисто я препарати, які рекламуються і харківськими організаціями, але вони не дають того ефекту, який треба, щоб знищувати амброзію до самого корня. Олена Міщенко, Олександр Попов, Артем Більбов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Триває робота над монументально-декоративною композицією «Хлопчик з бичками». До Миколаєва мають приїхати київські формувальники, які повезуть форми гіпсової скульптури до столиці. У «Хлопчика з бичками» скульптура, яка за 2 місяці стоятиме на одній з набережних Миколаєва, є прототип. Це Ярослав Макушин, син автора композиції Віктора Макушина. 2 місяці тому 12-річний хлопець став позувати для батька. Говорить, було важко. Взагалі не сильно, тому що... Загалом не дуже, тому що стояти довго треба було. Це єдина незручність. Хвилин 20-30, десь так. Тато загалом суворий. Я сідав, він дозволяв сідати. Міг хвилин 5 десь посидіти. Обертатися, ніс почесати – це не можна було. У такий спосіб скульптор Віктор Макушин дивився, аби майбутня фігура виглядала анатомічно правильною. По-перше, дуже зручно, що є своя натура, безкоштовна, яку можна повертати в усі боки, ставити в різні пози, дивитись, як анатомічно правильна фігура тощо, тобто коректувати. Сьогодні вже є остаточний варіант, як виглядатиме фігура хлопця з бичками. Він стоятиме, в руках тримає вудку, зв'язку з бичками, а в ногах – кіт. А 3 роки тому, коли ідея нової скульптурної форми тільки народилася, були варіанти. Бичок. Так, окремий бичок в автоматі. Окремі бички були. Бичок. Це один із фізок. Ось такий. А вон там у мальчика. О, вижу. Вот он. Сидячий мальчик. А из чого це зроблено? Пластилін. Пластилін. Это эскиз сидящий. Там разные варианты. Из птицы делал он, из котом.
40 профилов. С чайками. Коли Ярослав Макушин вперше позував для батька, його зріст складав 1 метр 60 сантиметрів. Бронзовий хлопчик на зріст буде таким самим. Ще 10 сантиметрів – основа скульптури. За 2 місяці Ярослав став вищим на 4 сантиметри. Скульптуру вирішили не збільшувати. Замість вудки хлопець, коли був моделлю, тримав палку. Зв'язка бичків – прищіпки. Все це спочатку зображається на папері. Береться альбом з карандашом і з ручкою. Треба взяти альбом з олівцем, треба зробити ескізи графічні, потім треба зліпити невеличкі форми з пластиліну, об'ємні варіанти. І після затвердження одного з варіантів вже робиться каркас з проволоки для глиняної моделі масштабом 1:1, щоб знати, як вона потім виглядатиме у бронзі. Наступний етап – формовка в гіпсі. Потім з неї робиться форма для лиття з бронзи, а потім вже, власне, відливають з бронзи. Довгий такий багатошаровий процес. Глиняна модель вже є. Чекають формувальників з Києва, які згодом привезуть готову бронзову скульптуру до Миколаєва. Для її встановлення розглядали 2 набережні міста. Зупинилася на 8-му причалі. Щоправда, поки не визначились, де саме на причалі стоятиме хлопчик з бичками. Презентацію обіцяють у жовтні. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.